заместитель главы администрации президента РФ Владислав Сурков опубликовал очередную пропагандистскую статью, в которой заявил, что Россия не утратила имперских инстинктов. Давайте послушаем. Экспорт хаоса – дело не новое. Разделяй и властвуй – древний рецепт. Разделение – синоним хаотизации. Сплачивай своих, плюс разобщай чужих, равняется будешь править и теми, и другими. На протяжении веков русское государство с его суровым и малоподвижным политическим интерьером сохранялось исключительно благодаря неустанному стремлению за собственные пределы. Оно давно разучилось, а скорее всего никогда и не умело выживать другими способами. Для России постоянное расширение не просто одна из идей, а подлинный экзистенциал нашего исторического бытия. Имперские технологии эффективнее сегодня, когда империи переименованы в сверхдержавы. Крымский консенсус – яркий пример консолидации общества за счет хаотизации соседней страны. Жалобы Брюсселя и Вашингтона на вмешательство Москвы, невозможность урегулирования значимых конфликтов по всему земному шару без российского участия показывают, что наше государство не утратило имперских инстинктов. Пане Валерию, до этого мы видели, помните, статью Владимира Путина об историческом единстве украинцев и русских. Потом вышла статья Медведева, абсолютно хамская в отношении Зеленского. И сейчас вот статья Суркова. Это все звенья одной цепи? Это связанные какие-то вещи друг с другом? Или что, как осуществляется вообще вибір тем? Зачем? Ну, я думаю, що там просто так такі статті не з'являються. І тому що, наприклад, ви Медведєва згадували, там, швидше за все, той Медведєв і не читав ту статтю, а не лише не писав. Да? Тобто там було заплановано. А я переконаний, що зараз там на російському телебаченні будуть деталізовано обговорювати ці всі статті, цитувати, використовувати, тому що треба, щоб був якийсь інформаційний привід. Треба, щоб були якісь перемоги. Тому що, коли ми запитаємо, ну а Росія має якісь перемоги в економічному плані? Ось за цей період росіяни стали багатшими, заможнішими, а Росія має якісь переваги, наприклад, там в технічному плані. Ну, стали, умовно кажучи, там краще автомобілі робити, техніку робити. А в соціальному плані, можливо, там ситуація змінилася, якийсь добробут виріс. Можливо, змінилася ситуація в контексті захисту прав людини в Російській Федерації. Всього цього немає. І тому доводиться... Даже ухудшилось, можна сказати. Та безумовно погіршилось. І тому доводиться говорити про такі речі, якісь імперського характеру. Якщо нам, по суті, немає чим пишатися, да, то ми пишаємося чим? Нашою історією. Що от ми можемо там в Україні проводити операції. Ну, нема питань. Тут є там Сибір, да, є Далекий Схід. Китайцям вже віддали територію в 4 більше, ніж Кримський півострів. І там щось, якихось заяв зі сторони керівництва Російської Федерації ми не чуємо якоїсь імперськості. А натомість Близький Схід уже фактично там де-факто є вже китайським. От така ситуація реально складається. І тому я прекрасно розумію оцю імперськість Росії. Питання в чому? Питання в тому, на кого це все розраховано. Це все розраховано на внутрішньоросійський якогось споживача, для якого постійно кожного дня з телевізора щось розказують. Ну ми з цим живемо. І тут питання виникає наступним чином. А чи повинні ми вступати з ними в якийсь діалог в цьому питанні? Та нема нам про що з ними дискутувати. Тому що ті питання, які вони піднімають, ну хай залишаються самим росіянам. От собі там живуть в тій історичній міфологічній реальності, яку вони вважають за доцільну. І нехай там дискутують між собою. Нам в цьому сенсі треба розуміти, що нападе на нас, наприклад, Росія чи не нападе, залежить не лише від Росії, а в тому числі від нас, від України. В тому числі від стану нашої оборони, Збройних сил України, і від нашої економіки. Тому що ми повинні розуміти, що для того, щоб мати потужну армію, треба мати кошти на цю потужну армію. Коли мы кажемо, что там вступит НАТО за нас воевать, не вступит. Кстати, да, это был мой следующий вопрос. Если исходить из самого худшего сценария развития событий, что Россия открывает полномасштабное вторжение в Украину, кто поможет Украине? Кто будет с нами? По-перше, є союзники України, а це найближчі наші партнери ще там по Радянському Союзу і по тому соцтабору. Це країни Балтики, це країни, це Польща та сама. Тому що вони мають, знаєте, не коротку історичну пам'ять, як країни Західної Європи, які в меншій мірі зіштовхнулися. Тому що коли була Друга світова війна, ці країни потрапили там під американський, під Великобританії протекторат, і Німеччина та сама, і визволялися країни, план Маршалла був по відношенню до їхньої відбудови, а не під Радянський Союз. Тому що ті, хто потрапили під Радянський Союз, вони дуже прекрасно розуміють, що таке Російська Федерація, які в них амбіції, і на що вони готові йти.
І вони є нашими союзниками у всіх питаннях. Інше питання, що ми не завжди фактично нормально відносимося і самі провокуємо багато речей, які є абсолютно неприйнятними по відношенню до Балтики, по відношенню до Польщі. І це вони є нашими союзниками. Друге питання достатньо важливе, що наразі, після 2014 року, після того, як почалася війна, ми ж мали ембарго по закупівлі зброї. Нам ніхто зброю не продавав. Да. І ми вийшли з цієї ситуації. Канада, Сполучені Штати Америки. Німеччина ще досі стоїть на тих позиціях, що ми Україні зброю продавати, давати не будемо. Але коли почнеться така повномасштабна війна, по-перше, ми прекрасно розуміємо, що ми можемо розраховувати на наших партнерів, а в контексті озброєння, да? І треба розуміти, що зброя повинна існувати і бути не для того, щоб вона була задіяна, а для того, щоб суперник розумів, що у вас ця зброя є. Що коли ви, наприклад, заведете сюди свої танки, то тут будуть джавеліни, і вони будуть горіти, ці танки, і будуть горіти ваші там з Бурятії, з Татарстану, з куди завгодно. Буде це все відбуватися. Коли ви сюди залетите літаками, то ці літаки будуть збивати. Технічно зараз це робити, в принципі, не складно. І я думаю, що ми можемо на це розраховувати. Небезпечна ситуація залишається в Чорному морі. Але країни НАТО так само прекрасно це розуміють. І те, що там періодично відбувається навчання, те, що там нам зараз допомагають, в тому числі кораблями, для того, щоб ми вийшли на якийсь рівень обороноздатності в військово-морському флоті, це також є показник. І те, що корабель Великобританії абсолютно собі спокійно, не нервово пройшов біля берегів Криму, так як він планував з Одеси до Грузії, і росіяни там намагалися робити якісь феєрверки, щось показувати. Вони показали, що реально з такими махінами, які можуть там декількома пострілами зруйнувати там пів Криму, нічого вони зробити насправді не можуть. І це все ілюзія, що Російська Федерація там буде на рівних змагатися там в якихось військових агресії з країнами НАТО. Тому що вона зробити цього не зможе. Одна справа показувати якісь літачки, да, там якісь мультфільми показувати, там, де Роскосмос якийсь там розробляє ракети. А інша справа – реальна війна. І в цьому сенсі дуже складно буде. Треба розуміти так, що є зараз величезні вливання в російську економіку за рахунок цін на газ, що вони зробили, за рахунок цін на нафту. І є сподівання на Північний потік-2. Але треба розуміти, що Європі в цьому сенсі, Великобританія вже чітко про це сказала, доведеться робити вибір. Або Північний потік-2, або і в цьому сенсі Європа ж, коли говорить про санкції, і чи вони є дієвими, чи вони не є дієвими, то давайте згадаємо, як початково Російська Федерація до них відносилася. Вони іронізували, вони висміювали, вони розказували. А зараз вони ставлять дуже чітке питання: давайте знімайте ці санкції, вони нам не потрібні. Але вони можуть бути більш жорсткіші. І в цьому сенсі потенціал санкцій є набагато більший, набагато серйозніший. Если мы говорим о санкциях, ведь они за последние 8 лет не эволюционировали. Вот такие, которые были введены по кейсу Крыма и Донбасса Европейским Союзом еще в 2014-м. Мы сейчас уже приходим к 2022-му, и они не очень-то эволюционировали. Ні, не еволюціонували. Ну так, по-перше, ми не маємо за великим рахунком загострення. Ми не розв'язали тої проблеми, яка була і по Криму, і по східним нашим областям, і санкції залишаються діяти. Але санкції в Криму такі, що самі російські комерційні структури, вони в Криму відсутні. Вони не йдуть, тому що вони бояться тих санкцій. У них немає там телефонного зв'язку. Вони внутрішні там поробили. Вони поробили всі ці банки внутрішні, тобто вони не виходять з їх межі. Там немає інвестора якогось західного. Можна там на дотаціях тримати Крим, військову базу, вкидати туди гроші і так далі, і так далі. Можна якісь копійки там видавати і розкрадати гроші на ДНР, на ЛНР. Але дуже просте запитання. Гаразд, ви прийдете в Харків, ви прийдете в Суми, ви прийдете в Чернігів. І що там буде? Ви ж, окрім ДНР, ЛНР, більше нічого не можете будувати. Там, де ви з'являєтеся, там з'являється Сирія, величезна кількість біженців, руїни якісь. Ви ж не змогли зробити жодного якогось успішного прикладу, що там, де прийшли росіяни, перше, розв'язалися якісь конфлікти. От в Вірменії там є ця військова частина, вони допомагають Вірменії. Вони в цілому розв'язали той конфлікт. Ви там сприяли цій Абхазії та Південній Осетії. Ви показали Абхазію, Південну Осетію? Це стали якісь успішними регіонами? Ні, це абсолютно
абсолютно там деградація, ізоляція і ніякого виходу немає. Тогда можно ли сделать вывод, что вот этим бряцканием оружия, которое мы сейчас видим, Путин пытается добиться неких политических преференций? Вот буквально сегодня, несколько часов назад, министр иностранных дел России Сергей Лавров заявил о том, что готовится возможная встреча на самом высшем уровне лидеров США и России. Как, впрочем, мы и наблюдали, помните, весной, когда опять было бряцкание оружия, и вот в июне, собственно, в Женеве состоялась встреча Байдена и Путина. Да, ми повинні розуміти, що, очевидно, ж сценарій так і готується. І все готується під ці зустрічі, тому що можна дуже багато розказувати там про військовий потенціал Російської Федерації, але ну, якщо тобі більше немає чого запропонувати, окрім військового потенціалу, на відміну від Китаю, на відміну від багатьох інших держав, то виходить, що ти використовуєш те, що ти можеш використовувати. Для Путіна, безумовно, який є там лідером вже достатньо тривалий час в Російській Федерації, важливо війти в історію. Але реально він входить в історію з, по суті, ізольованим Кримом, да, який від міжнародного цього, і з незрозумілими оцими формаціями ДНР, ЛНР. І якщо ми говоримо про те, що це є зразок руського міра, там Суркова того згадували, ну провалилася та ідея руської весни. Ну треба визнати, да? Ну, от ви спробували побудувати руський мір в конкретній території, ви його збудували, ви задоволені тим руським міром. Він отак виглядає. Він виглядає на рівні тих концтаборів, концтабору ізоляція. Ви хочете ті концтабори, щоб були по всій Україні в кожному обласному центрі? Ну і цілком зрозуміло, що ці ідеї, вони провалилися. Безумовно, ми не можемо прорахувати всі сценарії. Ми розуміємо прекрасно, що Путін, важливо для Путіна повернутися в оцю міжнародну велику політику, від якої він фактично є ізольованим. Ми розуміємо, що він прагне і прагнув Ялти-2, да, після 42-го року, яка би була новий переділ світу, де би визнали там якусь Путіна. Але треба так само розуміти, що Росія наразі не в тому стані. І якщо ти маєш аргументи лише зброї, при тому вони не є абсолютно переконаними. Тут треба розуміти. Тому що можна десь там, знаєте, як напасти на Грузію, на країну невеличку, можна десь там підпільно, латентно говорити, заводити свої війська на Донбас, при тому казати, що це не наші, нас там немає. Але ж в конфлікт на рівні великих цих держав, я насправді не вірю, я головне, що не вірю в перспективу Російської Федерації. Вони говорять про свою армію як непереможну армію, да? І я десь приблизно розумію, що там відбувається в тій армії. І боєздатних якихось частин, які будуть воювати, я насправді там не бачу цього потенціалу. Тому що якщо та російська армія з дідовщиною, з величезними проблемами, соціально відстала там, економічно занедбана, вона кудись піде в наступ, то не переконаний, що вони не почнуть продавати ту саму зброю і фактично там мародьорствувати і деградувати те, що відбувається, в принципі, по сьогодні.